Дорогі друзі, вітаємо Вова зі Львова! А все інше на свій розсуд, добре? Моральний і секс, а все інше на твій розсуд. Як вокали, відкидаєш мене, читаєш щось своє. Що хочеш робити? Ні, я вчителька з журналістів, які казали, що краще експромт підготований, а я нічого не готував, щиро. Тому що може просто 97 BPM плюс-мінус. О, клас. Пім-пім-пім. Пробіж, бачу я! Уривочок з каверами Смурдога. Просто тусуєш на куплеті, а в пристрілі моральний секс, так? Звичайно, розкажи, давай.